паспортний був відділ наш тут. Трошки книжок врятували, але в основному отак от воно все тут цікавало. Тут шафа стоїть, а там вони всі під завалами. Якщо дощ піде, навіть не знаю, що і зробити. Да. Кабінет. Так хочеться мені туди залізти. І ще забрати, у мене так відчуття, що там ще щось живе можна бути. Щодня прильоти, щодня розвалені, зруйновані будинки. Залишається дуже мало народу в селі, але намагаємося всі гуртом тримати оборону, тому що ми – Україна. Лимани, Галицинівська громада – це Україна. Сьогодні вночі був перебитий кабель високої лінії, 35-ка. От появився трактор вже по селу. Ну, життя в селі продовжується. Ми здаватися не будемо, ми сильні. Была в гараже, тут все вывернуло. И он как раз и пролетело. Все упало тоже. Прямо на диван, где он должен был спать. Он в это время уехал просто в город. Остался жив. Как страшно, очень страшно. Таблетками, как мы переживаем. Да, живем в подвалах. А когда еще стреляли и сидим в подвале, а рядом взрываются снаряды, свистят, то вообще с ума можно сойти. Звісно, цю ніч добре давали, і так близько, що, я не знаю, мабуть, десь там у балки, бо жесть торохтіла ще й вранці до півдев'ятої. Мені лячно, оце мені лячно. Це я займаюся роботою, щоб мені не було лячно, щоб я не тут. А коли вже так лячно, що я вже не можу, то тоді я на ніч іду пізненько у підвал, у убіжище, там таке воно примітивне, але все одно біжище, щоб перебути до ранку, бо нас уже побило. Я не можу бросити оце все живе і берегти свою школу. Так нас вчили, так ми вчили дітей.